мокрий, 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 мокрий. У своєму мобільному Олена Марченко часто гуртає старі фотографії. Це дорогоцінні спогади про життя у Криму. Більше 20 років жінка разом із сім'єю прожила у Феодосії. Залив. Там ми їздили, так, там лебедей багато було. На этот самый, и уточки там все, и я ее сняла, мне так интересно. Ну. Покійний чоловік був військовослужбовцем, тому для їх родини слово «патріотизм» ніколи не був порожнім звуком. Жінка часто їздила до Херсона, тут її мати та родичі, тут пережила і період Майдану. Із перших же днів місцевих протестів розпочалась її волонтерська діяльність. Олена приєдналась до кулінарної сотні та разом з іншими жінками годувала спочатку мітингувальників, а потім і хлопців, що стояли на блокпост. Мы дежурили, ну вот мы там готовили кушать, готовили обеды, вот, бутерброды, ну люди приносили все. Колбасы, масло, сыр, чай, кофе, ну все, печенье, закатки, консервы. Там столько, это был склад, я не знаю, это можно было на год его, тогда раздавали всем, все раздавали. Люди настолько были не безучастны, настолько были такие заинтересованы. Надоело это вот какое-то продолжение этого совдеповского этого строя. Хотелось перемен, хотелось как-то жить лучше. Тим не менш, змінювати своє місце проживання Олена не планувала. До того часу, як півострів не заполонили зелені чоловічки, а на адміністративних будівлях у Криму не замайоріли триколори. Олена Марченко згадує, чимало кримчан відтягували переїзд, вірячи, те, що відбувається, носить тимчасовий характер. Однак жінка твердо вирішила, аби не втратити батьківщину, вона має покинути рідний дім. Ну, я не хотіла бути під Росією. Я не хотіла гражданства російського, я хотіла залишитися українкою. Це болезненна тема. Це, ну, стільки України зробила для Криму. Столько і воду, і газ, і світ, і канали, і будівництво. Ну, це ж все не Росія робила. Украина дала самостоятельность Крыму, теперь все в России. Я думаю, что это ненадолго. У Феодосії залишилась квартира, туди жінка майже не навідується, хоча дуже сумує за кримськими пейзажами. Якщо б не зайняли Крим, я б не виїжджала, я б там жила. В Росії ми не хотіли жити. Мені подобається ця політика, мені подобається таке, що хватають наших ребят, сажають там в тюрми, з татарами, як вони обращаються. Просто приходят, обыски какие-то делают в домах. Ты должен ходить и оглядываться, жить с опаской там. Третю річницю Революції Гідності Олена зустрічає із присмаком гіркоти від того, що надії мільйонів українців так і не справдились. Ми об'єднались, народ вот в біді, він об'єднився. І дуже сильно об'єднались. Люди просто, ну, як я, ну, не знаю, такі були у них всіх бажання і такі були надіжди. Чтобы готовы были терпеть, ну, я не знаю, последнее отдать, да, ну, потому что каждый надеялся на лучшее, что будет лучше. На что надеялись, не оправдалось. Есть какие-то сдвиги, но не в такой степени, как бы хотелось. Такое вот ощущение, что как бы люди не нужны Украине. Нужна земля, чтобы ее потом выгодно продать. Как насмотришься всего, и тогда думаешь, боже, за что там наши стоят ребята и погибают. Хоча це і не просто, жінка не втрачає оптимізму. Говорить, здатись простіше за все. Олена вірить, українцям вдасться відстояти Донбас та повернути Крим. І до того ж не війною, а дипломатичним шляхом.